говорити про дружбу, а яке ж дитинство без друзів? Проте і дорослим, і дітям потрібно ще й вміти дружити. Бо дружба – це не тільки веселощі, розваги та ігри. Іноді дружба – це нелегка праця. Це складні випробування, вміння допомогти, підтримати. Дружба припускає взаємну допомогу і емоційну близькість, тобто схожість почуттів і переживань. Від друга чекають вірності, у друга шукають підтримки, розраду у скрутну хвилину. До друга йдуть із радістю. Він розділить її з вами. Друг розуміє ваші заповідні мрії і збереже ваші таємниці. Отже, друзі, зараз складемо закони дружби. Перше, не обзивай і не принижуй свого друга. Допомагай другові в біді. Умій розділити радість з другом. Не смійся над недоліками друга. Вибирай друзів за душевними якістями, а не за одягом. Не обманюй друга ні в чому. Будь з ним чесним. Умій у тактовній формі вказати на недоліки друга. Не ображайся на критику або пораду товариша. Він бажає тобі добра. Умій визнати свої помилки і помиритися з другом. Не зраджуй свого друга, бо друг – це вірний товариш. Це незламна фортеця, покликана захищати, піклуватися та оберігати. Товаришувати можна з багатьма дітьми, а дружити лише з одним чи кількома. Адже друзів пов'язує велика довіра та повага один до одного. А у вас є справжні друзі?